Мене звуть Іван, я працюю тут на логіці. Я в основному я є розробником на JavaScript. Займаюся фронтендом, трошки нодою. І хочу трошки позривати аудиторію, розказати тему, яка, ну, напевно, що для багатьох людей буде дивною. Тобто, коли я починаю, ви бачите тайтл, зразу думаєте, блін, машин лернінг на JavaScript, чувак, куди ти лізеш? Слови собі кнопочки. Як я до цього прийшов, я дивився в інших, що відбувається в інших технологіях, і от думав, от в мене є, можливо, в Node.js є кейси, які я хочу покрити, не використовуючи їх. Тобто хочу покрити, використовуючи тільки JavaScript з певних причин, ми потім поговоримо. І я почав колупати, що відбувається взагалі в світі JavaScript в плані машин-лернінгу. Виявляється, пофіксано багато проблем, я сьогодні попробую про них розказати. Я не намагаюся тут сказати, що юзайте JavaScript завжди, це панацея. Я намагаюся розказати, що коли в нас є необхідність, ми можемо використовувати JavaScript. І трошки покажу деякі бенефіти, чим JavaScript використовувати в певних планах ефективніше і краще за інші підходи. Що ж, почнемо. У мене доповідь складається, умовно, там, з декілька секцій. Це попробуємо розказати, чому прикольно юзати machine learning алгоритми у JavaScript, чому ми іноді маємо таку необхідність. Потім попробуємо по групах алгоритмів від найпростіших класифікацій регресії до нейронних мереж показати, що JavaScript має деякі можливості, щоб це робити. Ну і в мене буде в кінці коротеньке демо. Демо трошки надумане, ну ви потім побачите, але надіюся, що допоможу. Ну, всі розуміють, що machine learning в інших спільнотах він розвинений набагато краще. Якщо ми подивимося в самий початок, то зазвичай люди використовують Python. Це є, у них є потужні інструменти типу Scikit-а, типу TensorFlow-а від Google. Google використовує, якщо не використовує TensorFlow в своїх проєктах, то це натхненно від реального продакшену Google. І є багато всього іншого. Ну і ARS є взагалі спеціалізована мова, де на рівні підтримки мови є все, по суті, що нам потрібно. Є хороша підтримка в Java. Тарас вже тут розказував про підтримку в machine learning в Java. Ну, короткі бібліотеки, це Vika, це Apache Spark має якісь підтримки і бібліотеки до нього, це H2O. А що ж взагалі відбувається в JavaScript? Тобто ми от подивилися, і ти думаєш, блін, мені треба вивчити Python або R або Java, якщо я хочу просто почати, або якщо я хочу просто взяти якийсь алгоритм і заюзати. І тут виходить, типу, проблема, та? ми починаємо гуглити. Та що взагалі відбувається? Ну і що взагалі відбувається? І JavaScript community може використовувати machine learning, може використовувати, тому що це робить наші солюхи більш інтелігентними, більш прикольними. Ми можемо вважати себе інженерами тоді, так? Можемо розширяти свій світогляд, знову ж таки, Тарас говорив про світогляд, за рахунок того, що ми будемо розуміти суміжні галузі. Ну і це буде, навіть якщо ви малюєте кнопочки, це робить вас кращим за інженера. Ну і всі ми розуміємо, що JavaScript, якщо є люди, які пишуть на JavaScript. О, а ви читали оцю статтю, де чувак хариться, що там є купу проблем, і там, коли йому почати, і там є купу фреймворків, купу мов, і потім ми компілюємо одну фігню в іншу, в третю, щоб використовувати такі-то і такі-то штуки. Так? Ну, це відбувається, до слова, тільки тому, що JavaScript не доросла спільнота. Тобто, тут ще все попереду, і от такі речі, вони допомагають приходити в JavaScript хорошим інженерам. Якщо хтось знає, на початку JS не популярний, тому що на початку за нього не топило багато бородатих дядьків. Там, типу, тільки один Дак Хроквост, і то його вигнали з ком'юніті, тому умовно, він ізгой зараз. І так, ми біжимо з новими трендами, але ми приносимо в JavaScript купу нових фреймворків, а не приносимо солюшенів, не приносимо вирішення якихось проблем. Наразі я цього не бачу. Знову ж таки, є кейси, коли
ми мусимо, у нас є потреба використовувати JavaScript. Одна з таких, у нас немає потреби, можливості вчити інші технології. Тобто є, нема, банально немає часу. Або в нас вже є готовий проект мікросервісу на якісь синеці на Node.js. І ми хочемо заюзати якийсь machine learning. Нам потрібно просто там спам-чекінг, чи нам потрібно якусь кластеризацію. Умовно, будь-що. І що ми зробимо? Ми подумаємо, блін, якщо я хочу заюзати Python, я візьму, напишу новий сервіс на Python. У мене приходить тоді Python stack з всіма його типу, проблемами витікаючими. Але тут, знову ж таки, у мене бекенд основний на JavaScript. Значить, я мушу зробити якийсь шлюз, щоб реюзнути оцей сервіс в себе, там, чергу задач умовно, якісь HTTP-сокети між сервісами, залежно яка у вас комунікація, написати FFI і написати ще поверх нього Node.js модуль, який буде реюзати ваш кластер, який робить machine learning. Погано. Ну, умовно, немає. Ну і всі розуміють, що тоді ваша проблема підтримки проєкту на JavaScript зводиться до проблеми підтримки проєкту на багатьох технологіях. Тут знову ж є купу проблем. По-перше, ну, не всі можуть жити в стеку, де є багато технологій. Є люди, які я конкретно упоротий JavaScript-ом, я займаюся тільки, я пишу тільки на JavaScript, або я пишу тільки на оцій технології, я знаю все тут, і я більше нічого нового не хочу. Так. І є таке, і це накладає відбиток на ринок, тому що знайти інженера, який буде підтримувати всю систему, і дати йому мотивацію, щоб він підтримував всю систему на багатьох технологіях, і дати мотивацію інженеру підтримувати технології на одній мові, якщо він її дуже добре знає, це простіше, це легше для рекрутерів, це дешевше для вас, це швидкість імплементації нових речей, якщо вони у вас появляться. Друга перевага – це у нас немає просто потреби. Я є собі JavaScripter, я хочу попробувати machine learning, і коли я починаю читати, от, о, і виходить там різні проблеми, так само мотивація, я не можу себе заставити це зробити, так? Ну, умовно. Але якщо я маю JavaScript, я не маю потреби, я використовую і вчуся на тій технології, яка вже є, яку я вже знаю. І хороший бенефіт, дуже часто якісь прості machine learning кейси можна використовувати прямо у браузері. Тобто ми маємо фронтендівський проект, single page application, наприклад, і що буде? Ми просто деякі речі можемо використовувати прямо у браузері. Або, умовно, взяти, навчити алгоритм і послати його клієнту і використовувати той алгоритм вже на клієнті, не звертаючись до сервера. Так? Короткий приклад. Ну і ще є трошки мотивації. Ще це є в машинних кейсах є так само і на фронтенді. Зазвичай вони покриваються як? Я прийшов, я зробив запит, у мене там щось відбулося, мені прийшов респонс, я там заюзав цей респонс. Респонси можуть бути більш прикольними, я пізніше покажу. І трошки юзкейсів. Google Capture всі знають. Ну, умовно, коли ви кажете «Mnet робот», там є алгоритми, які аналізують поведінку роботів і нероботів на сайті. Так? І на основі того приходить вам респонс, чи ти робот, чи не робот. Це відбувається на бекенді, але іноді є отакі простесенькі перевірки на клієнті. І ми можемо це робити, не навантажуючи наш сервер і не будуючи нічого на бекенді. Це простіше, ми не нагружаємо інших людей, якщо ми маємо JavaScript stack. Умовно, нам не треба. У нас система тоді спрощується, тому що ми не робимо запитів на сервер, вона менш залежна, більш стабільна, все таке. Наступний, ну, це перевірка капчі, наприклад. Наступне це є передбачення юзер-специфічних UI елементів. Або, ну, тут може бути під словом юзер, не обов'язково юзер, це може бути будь-який об'єкт. Я пишу повідомлення, наприклад. Ну, пізніше я не хочу розкривати тему свого демо. І я хочу запредиктити щось у ньому. Ну, прикольно, це юзер-специфічні елементи. Ну, ми приходимо, у нас є користувач, він посилає нам на основі своєї поведінки або на основі якоїсь, ну, на основі своєї активності в нашій системі, він посилає нам якісь
параметри, на основі нього ми можемо його внести до деякої категорії, показати йому специфічний UI. Наприклад, показати чуваку якусь рекламу. Чувак зайшов, там, ми по якихось простих побудували модель десь, показали чуваку, пофільтрували там контент на нашому сайті. Ми є, наприклад, мені дуже подобається цей кейс для незрячих людей. Наприклад, їх читають, вони читають інтернет за допомогою спеціальних програм, наприклад. Ці програми аналізують валідний HTML і аналізують HTML трошки іншої структури. Ну, щоб вони працювали коректніше, їм треба задавати інші оптимізації, ніж це буде просто для вас. На основі там, певної поведінки ми можемо визначити, чи в нас живе спеціальна програма, то, ну, можливо, там не буде юзер-агента, все одно в нас не буде можливості це визначити. Чи в нас живе реальний користувач? Ми визначаємо, відносимо там, групуємо по категоріях. Для певної категорії користувачів, які браузують нашу систему через програми для людей, які погано бачать, ми відповідно оптимізовуємо якось наш UI. Ну, це простий приклад. Я фронтендер. Я малюю графічки на D3. Всі знають, що таке D3, що таке, там, нема проблеми. Мені там, ми всі працюємо більшість на аутсорсі. Що, нам клієнт присилає от такі, блін, пачку JSON-ів, то каже, зроби щось з ними, так? А ти думаєш, блін, як я це зроблю, типу? Ну, і починається тоді в нас мозковий штурм, як ми можемо проганяти оці всі стріми, топитися десь в них, якось запроцесити. Тут іноді нам машинні алгоритми поможуть витягнути закономірності, які потрібні тільки для нашої візуалізації. Так? І ми можемо це просто, ну, якщо ми фронтендери, у нас є умовно в стеку тільки JavaScript. Ми використали, то можемо використати просто там, написавши NodeScript якийсь простенький, який визначить якийсь пайплайн для нашої UI. Коротше, все. І попробуємо розкрити тему machine learning в JavaScript, в декількох слайдах. Я вже говорив в Женді, що є певні групи. І почнемо. Ясно, що це дуже глибока і складна тема, але на основі простих прикладів, які люди, які пишуть на JavaScript, можуть зрозуміти, я такий, так, ми можемо показати, що це можна. Ну, почнемо. Якщо стартувати, типу, для простого JavaScript інженера, коли починаєш читати, що відбувається? Нам потрібні якісь специфічні дата-структури, там пайплайни оперують матрицями, векторами, все таке, нам це потрібна підтримка. Є пайплайн, тобто для того, щоб там використовувати нейронну мережу або щоб загнати дані в якусь регресію потрібно. Нам потрібно що? Нам потрібно якось їх трансформувати. Якщо нам потрібно там класифікувати дані, ми потрібно визначити, на які категорії ми класифікуємо дані. Все таке, ну, за це відповідають дейта пайплайни. Ми їх самі визначаємо в системі. Ну, умовно. Трошки поділимо на певні групи. Це є навчання з вчителем. Тут є два популярні методи. Це є регресія і класифікація. Це є різні групи алгоритмів, грубо кажучи. Розглянемо навчання без вчителя, це кластеринг якийсь. Тобто ми беремо, групуємо датасет по якомусь кластеру. Це буде тут короткий огляд простих нейронних мереж на JavaScript. І тут будуть зразу про спойлю, є якісь бенефіти використовувати прості нейронні мережі прямо в JavaScript, прямо в браузері. І багато-багато іншого. Ну, почнемо з класифікації. Ну, щоб трошки позгадувати, всі знають, що таке класифікація, так? Да? Ну, тут люди ходять на machine learning логіка, все таке. І, ну, якщо простіше, то у нас є якась навчальна вибірка, ми заганяємо цю вибірку алгоритму, умовно будь-якому, це Bayesian, чи це Random Forest, чи це Decision Tree, заганяємо, і він нам визначає, навчаємо його, до якої категорії відносяться ті чи інші групи об'єктів. Об'єкти. І коли в нас прийде наступний об'єкт, алгоритм повинен визначити, що у нас відбувається. До якої групи віднести той об'єкт.
Простіше, приклад, регресія так само. Регресія і класифікація, по суті, то саме, ми групуємо об'єкти. Різниця між регресією і класифікацією в тому, що тут нам приходить дискретна величина. Тобто, розумієте, що якщо я хочу запредиктити там повідомлення, чи це спам, чи не спам, це умовно спам, та, якщо ми навчимо це. Чисто дискретна величина. Приклад регресії, ну, якщо саме простіше, є, наприклад, у нас в Україні сім'ї, та, в них є різна кількість дітей. Умовно, ми можемо побудувати модель і визначити функцію, яка буде, за якою ми можемо обчислити, від чого залежить кількість дітей в сім'ї, там, грубо кажучи. Ну, банально. І чим відрізняється, ну, якщо двома словами, відрізняється регресія від класифікації тим, що тут дискретна величина, тут є непередана величина. Ну, непередана величина – це функція, умовно словами. Ну, і почнемо з таких простих прикладів. В мене тут є приклади класифікації. Один з найпопулярніших алгоритмів класифікації – це є наївний класифікатор Байеса, який групує користувачів. Давайте для початку визначимо якусь проблему, яку це вирішує. В нас, ну, умовно, які проблеми знаєте? Хто знає? Спам. Так. Класифікація, визначення по контексту повідомлення, що це? Наприклад, фідбеки. Позитивні, негативні. Ну, whatever. Приклад в мене написаний на JavaScript з допомогою одної з бібліотек, які мені здалися хорошими і крутими. Так. Ну і приклад наївного класифікатора. Чувак, який сказав, що класифікація спам чи не спам, він вгадав те, що я роблю. Умовно, у нас є навчальна вибірка, дуже проста. Це є фідбеки. Ну, тут є просто там два хороші, один поганий. І ми визначаємо якісь для нього певні типи категорій. І процесуємо ці фідбеки. Ми беремо наївний класифікатор Байеса, навчаємо його на цьому, скажемо, що це певне повідомлення відноситься до певної категорії. Далі. І потім ми можемо визначити цю категорію. Нам приходить наступне повідомлення, ми визначаємо цю категорію. Тут є, знову ж таки, дискретна величина. JavaScript-алгоритми, коли пишуть machine learning алгоритми, вони не завжди дотримуються математичного визначення, тому тут будуть певні проблеми. Зараз покажу. Так, у нас є екземпл. Я згадаю, як називається мій цей екземплик. Це є naive bias. Перед тим, як я це запущу, от хто знає, який фідбек тут? Так? Ну, тут можна просто, бо в нас вибірка дуже проста, ми можемо це самі зробити. Ну, він позитивний, так? Позитивний. Так. Хай буде він позитивний. Він наївний байс. Що таке? Байс. Скрипт неправильно назвав, так? Так, сорі. Ну, бачите, у нас позитивний фідбек. Але от те, що я казав, що деякі джаваскриптери не дотримуються фідбеку. Умовно, коли в нас прийде об'єкт, який класифікатор не може віднести до жодної з категорій, ймовірність його попадання в жодну з категорій буде нулем. Та? Ну, відповідно, алгоритм повинен завалитися. Та? Давайте напишемо якийсь фідбек, якого немає тут. Та? Так. Ну і попробуємо класифікувати цей текст. От він негативний. Він може поводитися або так в контексті. Або я напишу cool. Та. І він позитивний. Тобто він поводиться невідомо як. Тут треба, коли ви використовуєте це, ви маєте враховувати, що ймовірність умовно нуль. Та. Попадання в жодну з категорій, тому він мав би завалитися. Але він не валиться, він віддає нам рандомні числа. Так. Є проблема, так? Так. Ну, наступне, щоб розробити дуже коротенький огляд, це є Random Forest. Умовно, всі знають, що таке Random Forest, так? Ну, це найбільш популярний machine learning, умовно. Якщо хто не знає, це є, умовно, множина дерев. Там 10-20 більше. Множина конкретно decision tree, дерев передбачень. Ми віддаємо алгоритму датасет,
кожне дерево забирає собі частину цього датасету, якусь скінченну, і кінцеве рішення алгоритм приймає на основі голосування вибори. Та? За що? Ну, умовно, у нас є тут, не знаю, 50 людей. І я хочу сказати вам, покажу повідомлення, скажу, чи це спам чи не спам. Вам зажену, ви побачите і ви проголосуєте там, чи це, як ви визначите. Ну і алгоритм приймає більшість рішень. Ну, просто приклад Random Forest у мене дуже простий, так само на бібліотеці, GS-ній бібліотеці. Цей приклад, це є, не знаю, я колись трошки бавився, цікавився біологією в школі. Це приклад біологічних об'єктів. Я вже, чесно, забув, що це за, типу, найпростіші. Та? В них, ну, умовно, що в них є? В них є, вони можуть бути якоїсь довжини, в них можуть бути якоїсь товщини, і вони можуть бути, вони потворні, коротше, в них є пелюстки. Та? І ми по цих пелюстках можемо визначати, типу, товщини і ширини цих пелюсток. Та? В нас є скінченна дейта, та? І є тестове, ну і це є наша навчальна вибірка, це є наші тестові дані. Ми будуємо Random Forest, це є n-на кількість дерев, їх умовно зараз тут 10. Ми їх запускаємо і кажемо, що результатом цієї вибірки з цього об'єкта, ну ми маємо вивести, до чого вона відноситься. Та? Ну, от умовно вона тут є, там дві спеціалізації, 3. І отут є тестові дані, це такі, опис таких самих об'єктів, але без, тобто без віднесення їх до певної категорії. Що ми робимо? Ми предикшуємо ці тест дані. Відповідно, є у нас цей предикшн. Стрілочок не бійтеся, це новий JavaScript. Так, є у мене Random Forest, я подивлюся, як називається манускрипт. Я, до речі, коли робив, я не помітив цю символічність. Дякую. Ну, бачите, у нас були два об'єкти, ми просто отримали масив того, що у нас є. Тут є можливість на основі API бібліотеки запредіктити не один, багато, а один елемент. Та? Не вибірку. Ми знаємо точно, що це 0. Зараз, сорі. Поїхали. Random Forest. Опа, що? Я, напевно, що забув IP. Да, немає тут predict one. Я точно знаю, що є об'єкт, який дозволяє запредіктити один елемент. Але не повезло нам. От. От, це приклад типу класифікаторів. На жаль, нам тут немає в JavaScript написаного прикладу регресії, але так само є бібліотеки, які дозволяють це робити. Та? І я тут зробив на двох бібліотеках цей приклад, це є bias алгоритм. Ми можемо знайти багато бібліотек класифікації. І, ну, наприклад, найпопулярніші це є Machine Learning Tools. Чому так я зробив? Тут є GitHub link по юзернейму, тому що коли ви починаєте гуглити Machine Learning JS, або якісь назви алгоритму, нам не видасть, по суті, нічого, тому що тут немає авторитетних людей, які це пишуть. Тарас матюкався, коли робив мою презентацію. Та? От. І ну, є найбільш популярна бібліотека, це і Machine Learning Tools. Це не тільки класифікація, тут є підтримка нейронних мереж, підтримка кластеризації, підтримка якихось специфічних типів даних, типу матриць, типу векторів. Є окремі алгоритми, наприклад, є NotModule, який можна робити наївний класифікатор байеса. Є бібліотека Classifier, яка є набором класифікаторів якихось. Ну, тобто, там є декілька. І ну, трошки в мене продовження. Є підтримка бібліотек, які, наприклад, підтримують Decision Tree. І бібліотеки, які підтримують Forest.js. Ну, Forest.js – це бібліотека, яка підтримує Random Forest. Відповідно, вона підтримує в собі Decision Tree, тому що Decision Tree – його dependency. І коли тут є трошки, давайте я скажу це тут. Іноді ми можемо використовувати наш код, для, тобто наші алгоритми на сервері, тільки як нот-пакети.
Іноді ми можемо це використовувати так само на клієнті. А є ще особливість у таких JavaScript-ових алгоритмів, машинерних алгоритмів, в тому, що іноді ми можемо частину написати на сервері, частину на клієнті. В мене в демо є приклад, як це практично юзати. Ну, тут це той самий слайд. Почнемо з простих алгоритмів кластеризації. Це є, наприклад, в нас датасет, і ми, оскільки ми вже визначили, що кластеризація – це є навчання без вчителя, ми візьмемо наш датасет і нашу вибірку, і зробимо її розподіл по певних групах. Ці групи називаються кластерами, і між кластерами умовою того, що кластер попадає, об'єкт попадає в певний кластер, це є наш умовно якийсь алгоритм, наприклад, алгоритм К середніх, який визначає найменшу кількість, ну, найближчу відстань до певної кластера, та, об'єкта. Ну, умовно простіше. В мене так само є приклад кластеризації, дуже простенький приклад з числами, типу з групами чисел, потім ми можемо запустити. Ні, це не той кейс. Так, я, напевно, що не буду це запускати, тому що я не пам'ятаю, що відбувається. Ну, умовно, що ми зробимо? Ми маємо цей датасет із компаніями. Ми можемо його якось нормалізувати. Давайте його нормалізуємо. Скажемо, що let data дорівнює company. Я не так мав зробити. Я мав зробити data map company. Просто виберемо пару значень, які будуть визначати там, наприклад, вартість і розмір в кількості людях. Я тут роблю, тому що я не закінчив цей приклад, бо я хотів трошки покодити на презентації. І company revenue. Де саме? Так краще. Та, я коли пишу, я трошки не думаю, що пишу. Ну, відповідно, сюди ми закинемо нормалізований датасет. Так. І давайте погрупуємо по кластерах. Подивимося, який скрипт в мене відповідає за кластеринг. Ну, так і називається. Воно поділив його по якихось групах. Умовно, я не знаю, які це групи. Але ми можемо візуалізовуючи побачити, що які компанії відносяться до якихось умовних категорій. Там. От. Знову ж таки, коли ми підемо до бібліотек кластеризації, так само є, можуть бути як багато бібліотек, тобто бібліотеки, які підтримують і те, наприклад, MLGS підтримує багато всього, наприклад, алгоритм К середніх. Є бібліотека, яка підтримує density clustering, яка підтримує більше не тільки там К середніх, а, наприклад, там підтримує інші алгоритми. Так само тут вони всі можуть використовуватися як в клієнті, так і в сервері, за винятком там деяких. Тут немає кластеризації таких. Це все потім можна погуглити, побачити. Перейдемо до наступного кейсу нашого. Це є прості нейронні мережі. Всі знають, що таке штучна нейронна мережа. Та, всі в універі вчилися. Я не знаю, що таке, тому що я фізик. І, типу, та. І дивіться, в нас є на вхід якісь... Умовно, мережа складається з шарів. На шарами є якісь нейрони. Тобто, це модель нашого мозку. На вхід йде декілька елементів, на вихід йде якийсь output один. Ну, тобто, prediction, умовно кажучи.
ми можемо задати і датасет, навчити цю мережу. Є дві популярні бібліотеки для нейронних мереж. Брошу, три насправді є, але я використовую дві в силу певних причин. От, почнемо. У мене є приклад нейронної мережі на двох. У мене є приклад на двох бібліотеках. Перша це є BrainGS. Коли ви будете це використовувати, тут я би радив трошки подумати, тому що вона, якби чувак, який її мейнтейнив, злився. Його немає. Але вона проста. Особливість її в тому, що тут немає можливості задавати власні леєри. Ну, якщо простий prediction, вам цього достатньо, тому ви можете тут використовувати. Якщо складніше, я би не радив її використовувати. Умовно, що ну, тут у нас є brain, проста нейронна мережа. Ми маємо дані на вхід. Коротко, тут я визначаю контраст кольорів. Так? Тобто на вхід у нас є значення червоного, зеленого, блакитного RGB формат. І prediction це чи там більше чорного, чи там більше білого. Так? А потім я задам йому інший колір і подивлюся, чи там більше чорного, чи там більше білого. Так? Ну, тут, мовно, я тут не знаю. Подивимося, як називається мій скриптик, знову ж таки. Brain називався. Brain Network. Тому що в мене є насправді два приклади, я буду. Ну, бачите, в нас чорного набагато менше, білого майже 99%, тому ми можемо з впевненістю сказати, що тут більше білого в контрасті. Так? Приклад. Наступний приклад, я вже казав, що особливістю цих бібліотек є можливість шарити код між клієнтом і сервером. Я написав тут простенький модуль. Тут він простий. Отут, наприклад, визначення булівських значень, тобто жісного ділення. Ми навчаємо мережу. Ми можемо експортнути саму мережу зі всіма леєрами в JSON. І що далі? Я тут немає шарення між клієнтом і сервером, тут є шарення між двома модулями, умовно. Тобто я створив нову мережу, завантажив її JSON з того файлика, який у нас є. І в нас є вивід. Подивимося, що таке є. NPM run brain JSON. Так. Пам'ятаєте, що у нас було? У нас був 1 або 0. Тут приблизно 1. От. Це є можливість шарінгу. Наступна бібліотека, я б радив до неї дуже добре подивитися. Це є ConvNet.js. Тут є приклад з тренінгом. ConvNet.js — це є проєкт вчених зі Стенфорда, які чомусь вирішили там подосліджувати, що відбувається так само, як я, але набагато розумніше, що відбувається в JavaScript, як можна зробити нейронні мережі на JavaScript. Вона одна з найкращих зараз. В неї є хороша документація, в неї є вагон прикладів, які дозволяють вам подивитися, що і як. Вона, на відміну від того що самого BrainGS, вже повноцінно можна будувати нейронні мережі, задавати їм шари, задавати кількість епох, за які мережа навчається, задавати там, куди будуть помилки, що буде відбуватися з даними, які вона не може класифікувати. І почнемо, приклад на ConvNet.js. Це є, у нас умовно є масив леєрів, у нас є input layer, це два числа, наприклад. І ми, тобто кубік ми визначаємо якусь глибину. Ми задаємо леєр. Леєри можуть бути різних типів, в залежності від того, як нейрони між собою комунікують. Ну тут fully connection, це всі до всіх. Таких нейронів має бути 20 і алгоритм активації. Ну і відповідно, ми задаємо різні леєри, створюємо леєри, створюємо тренер. Тренер це типу окремий об'єкт, який запускає нашу мережу для навчання. Кажемо learning rate, як він вчиться, епохи, batch size. Тут я хочу трошки зупинитися, тому що іноді ми можемо прогнати по декілька елементів з наших леєрів. І
Іноді це втрачає, тут, тоді втрачається точність предикшена, коли ми це робимо. Але ну, тут по дефолту один. Я так і написав один, ми можемо зробити там умовно 20, то ну, і якось оптимізувати швидкість там, виконання цієї штуки. Ну і задаємо сигнал, то, умовно, там, ми знаємо, що 1-1 глибина сигналу двійка. Ми задаємо сигнал по певних параметрах, це є 5, ну, умовно, і подивимося, чи відноситься воно, чи не відноситься. Ми можемо запредиктити. Я подивлюся, знову ж таки, свій скрипт. Запредиктило воно, і умовно, глибина така, воно цей сигнал не попадає в насів, так? Окей. І я так зупинюся на цьому прикладі. Наступне – це є коротка підбірочка нейронних мереж. Є три найпопулярніші, це є той самий Brain.js. На жаль, він не мейнтейниться, але я сподіваюся, що знайдеться хтось, хто буде мейнтейнити. Можливо, я сам навіть буду мейнтейнити цю бібліотеку. Це є Synaptic. Так само бібліотека з хорошою документацією, з можливістю леєрів. Будувати по можливості будувати повноцінну мережу. Це є Comna.js, яка так само дуже популярна. Це є Brain.js, та яку я використовував останні дві у прикладах. Трошки хочу зупинитися на синептіку. Вона дуже орієнтована на клієнт. Тобто в нас є мережі, і в них є можливості, наприклад, взяти з сервера, взяти, застрімити тренінг мережі і використовувати її, коли вона ще не навчилася повністю, наприклад. Або якщо вона в процесі цього може вже робити предикшени. В нас є можливість, якщо хтось знає, в браузерах є, приходить така штука, як веб-воркери, тобто ми можемо запускати фонові процеси в браузері, з часом прийде більше оптимізації, типу WebAssembly і всього такого. І ми можемо конвертнути нашу мережу, тобто навчено вже в веб-воркер, або запустити її як веб-воркер в браузері, і в фоновому процесі ми можемо навчати там на якійсь вибірці мережу, або донавчати. Тобто у нас є прийшла якась умовно критична навчена мережа, ми можемо її створити нову мережу, завантажити її з серіалізованого, з JSON, і донавчити її в клієнті там за основі того, що, що відбувається. Дуже показовим прикладом такого є, що в сучасному світі це є чат-боти. У нас чат з вами, бот спілкується, і він в процесі того, що він про вас дізнається, як ви з ним спілкуєтесь, сам навчається. От ми, чат-боти, там якраз JavaScript дуже популярний, і можна використовувати там так само machine learning кейс. Це, напевно, що відноситься до моєго десь там далеко на початку, коли я розказував про кейси. Та. От. Це коротка підбірочка нейронних мереж. І два слова я скажу про те, що чому я юзав JavaScript. Ну, мене спиталися в Харкові, а що взагалі з TensorFlow? Тобто, нас навчили, я там ходив в ліц на курси Machine Learning, і мені сказали, що, це, що TensorFlow – це дуже популярне рішення. Виявляється, розробники TensorFlow вже доволі довгий час дискутують про те, щоб зробити бандінг, імплементацію бібліотеки на JavaScript. Ну, тобто зробити JavaScript API для TensorFlow. Ну, якщо ви знаєте, вони вже мають хороший API для Java, для C++ і для всього іншого. Зараз є непідтримуваний пакет сторонніх розробників Node TensorFlow. Можна його юзати, звісно, але розумієте, що в світі JavaScript ніхто ні за що не відповідає. Sorry. От, такий кейс. Ну і короткий підбірка того, що у нас є. Це є Machine Learning Tools в JavaScript. Це є купа NPM-пакетів. Ви можете взяти, я хочу заюзати якийсь алгоритм, і потім набрати його, не знаю, набирайте його десь там в NPM-регістрі, там, на npm.js.com, і ви можете знайти якусь бібліотеку, яка там кимось написана, вона не дуже популярна, і вона вирішує вашу задачу. Ну, так само ті вже, які я згадував, це Comna.js і Brain.js для нейронних мереж. Ну, і трошки все. Демо. Трошки опис мого демо. Воно не таке, як я планував його на початку, тому що я вирішив, що воно буде прикольніше, коли я буду робити щось. Це є спам-чекер, але спам-чекер доволі розумний, він може робити себе, тобто, зразу на введення. Суть, ну,
скажімо, бізнес-кейс цієї штуки. У нас є сайти, та? І іноді є люди, які псують нам атмосферу в наших, типу, форумах і всьому такому, пишуть туди спам, та? Купіть щось, або, типу. Іноді це дуже неприємно, там, наприклад, та? І ми можемо це відфільтрувати або заборонити їм публікувати на основі нейронної мережі. Давайте я піду в свій демо-кейс. Так, це мій демо. Так, в мене аплікуха вже запущена. Так. Не знаю, всім видно, ні? Я збільшу. Ну, коротше, що відбувається? У мене є формочка. В мене є кнопочка. Та? А, так, я відкрию демо в редакторі. Тоді. Секунду. Просто все дуже. Та, можете посміятися, але насправді я хотів показати, що от можна просто використовувати це. Так. Ну, умовно, що це маленький проєкт на Node.js. В нього є якийсь веб-морда. Ну, тобто, тут є бібліотечки якісь, які кудись щось повертають. Повертають один файлик, це індекс. Ми можемо повернути категорії. Тобто, ми можемо повернути стан класифікатора. Ми запускаємо цю веб-морду. Є ще інша сутність нашого коду. Це є сама мережа. Ну, це спам-чекер. Я тут використовую Machine Learning Tools. Тут, наприклад, цей самий наївний класифікатор байеса. Тут є якісь відгуки, і ми кажемо, це спам чи не спам. Ну, special proposition ми можемо віднести як спам, так? І дивіться, ми запускаємо в якомусь процесі, десь на кластері, навчання мережі. Ми її навчили, зберегли цей стан. Конкретно у мене цей стан зберігається просто в маленький файлик JSON, тому що тут все просто. Ви можете зберегти якусь MongoDB, там, якусь будь-яку документну базу, засеріалізувати його, наприклад, в Postgres. Коли я піду на клієнт, трошки поговоримо про клієнтський код, в мене тут є обробка цієї формочки. Я коротко зупинюся на деяких моментах. У нас є валідація, але валідація, чи це спам, чи не спам. Тобто ми отримуємо категорії, як JSON, створюємо на клієнті, використовуємо наївний класифікатор байеса, але ми вже його не навчаємо на основі датасету, а ми його отримуємо з сервера, як JSON, так? І перевіряємо, чи це типу наш спам, чи не спам, так? І тут так само йде як в більшості алгоритмів навчання з вчителем, це є голосування. Ну і ми можемо визначити переможця цього голосування. Я заберу оцей віннер, тому що у мене є його обробник. Тут специфічний API. От. Ну, тобто, якщо це спам, то ми скажемо користувачу, який його пробує написати, що будь увічливим з іншими чуваками на форумі, так? А якщо не спам, то ми додамо його повідомлення. От. Я повернуся, запущу це все. Тут нічого нема такого. Ну, щоб ви розуміли, я ще можу запустити run train, тобто навчити нашу модельку. Так? Ой, що не то? Ага. Все. Тут я трошки все похерив. А, я не в тому запускаю, так? Да? Так. Бьем старт. Я не пам'ятаю, чому так відбулося, але... візьмемо тайм. Сфікатор. Все. Так. Підемо в IndexJS, щоб у нас нічого не поламалося. Ну, умовно, запустився наша веб-морда. Ну, тут не видно, але тут оцей меседж валідації. Так? Ми забанили користувача, а ще мережа. Тобто у нас є модератор, але модератор — це і наш алгоритм. Так? А давайте напишемо якийсь хороший меседж. Окей. Я полищу собі трошки. А, ні. Ну, щоб ви розуміли, чому так відбувається, у мене насправді дуже голімий датасет, та, для навчання. І оцей голімий датасет, він
Ну, тобто я хотів знайти якусь хорошу реальну базу спаму і не спаму і навчити мережу, але я не знайшов реально адекватного безплатного API спаму і не спаму. Тому я просто написав свої повідомлення і вони просто тут працюють. Окей, підемо у браузер. Підемо на мою презентаху. Так, дякую за увагу, тут мій Twitter, GitHub. Демо буде на GitHub по цьому лінку, воно вже є тут. Тут не помістилося трошки. І це сама презентація. Ну і відповідно в самій презентації ви можете знайти референси на всі бібліотеки. Дякую за увагу.